Рак – ідеальний політик. На думку організаторів акції, усі брешуть, а раки – ні. І щоб продемонструвати насправді, що в ракі це важливо і що всі брешуть, ми вирішили провести сьогодні враковий забіг, який, по-перше, покаже політичну ситуацію в цілому в країні, тому що це найбільш чесний політичний забіг, найбільш чесно буде визначений переможець, тому що на нього неможливо ніяким чином вплинути. Кожен рак представляє свою політичну партію. Політичних гравців організаторам вракового забігу наловили друзі-однодумці. Членистоногим прикріпили символіку українських партій. На політичну арену випустили 10 гравців, але був ще цілий пакет запасних. До старту організатори прийняли ставки в людей, що спостерігали за гонкою. Комуністична партія України. По-моєму, він напав сам на себе. Маленький толстий Петя. Україна вперед, Наталя Королевська. Ми намагались вибрати дівчинку, але ми не розуміємо, як вони відрізняються. Один. Старт! Раки скоріше хотіли впасти в сплячку або померти під насильно пов'язаними політичними знаменами, аніж боротися за перемогу. Щоб вони хоча б поворушились, довелося сприяти їм водою та підштовхувати руками. Свобода стала на лапи. По-моєму, свобода передає привіт. Та все ж відбулося пожвавлення. Батьківщині перегородила дорогу Україна майбутнього. Партія Королевської сплуталася зі свободівцем Ляшком, а удар примкнув до комуністів. Але комуністи відімкнулись від кличка і пішли за партією регіонів, що довгий час взагалі не хотіла рухатись. Політичний хаос, що в українців, те й в українських раків. Несмотря на те, що є побідителі, несмотря на те, що хтось прийде першим, но, к сожалению, все кандидаты в дальнейшем после победы будут пятиться назад и ожидать шагов в будущее Украине, наверное, в ближайшее время не стоит. Ну, единственное отличие нашей симуляции – это в том, что раки, в отличие от кандидатов, по крайней мере, милые. И пока членистоногі партии, что у всех на слуху гонялись один за одним, найбільший рак, ни с кем не плутаючись, впевнено дістався фінішу. Несподівано, автономно рак громадівський взяв і переміг. Це спасе йому життя, його не зварять і не з'їдять, і взагалі, я думаю, можливо, його якось вшанують ще й десь в інтернетах. На другому місці Наталя Королевська, на третьому місці Олег Ляшко. Всі інші кандидати, точніше всі інші раки, будуть зварені, з'їдені. Ці троє будуть відпущені на волю, але, напевно, якийсь парадокс є в тому, що лідер партії «Громада» в'язень. На рака громадівця Лазаренка ніхто навіть не ставив, тому у враковому тоталізаторі переможцем стала людина, що поставила на Королевську. Їй віддали раків-лузерів на з'їдення та пак пива в знак перемоги. В цілому всі залишились задоволеними та веселими. Політичний симулятор привертав увагу та відволікав навіть весільні процесії від фотозйомок. Гоніва і трошки жесті, можливо, навіть треш і угар. Але нам весело, і це головне, і ми хочемо поділитись. Ну, до політики справ тому, що не можна ставитись серйозно до будь-якого політичного процесу чи якогось те, що намагається таким бути пафосним і серйозним, до нього неможливо ставитись серйозно, тому що це все одне і те ж саме, і це якийсь бред. Марія Олексевич, Володимир Позняк, новини 9 каналу.